Всьому в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Два українські бронекатери «Нікополь» та бердянський буксир «Яникапу» прибули в Очаків. Майже рік тому кораблі разом із екіпажами захопили російські військові у Керченській протоці. На початку вересня ув'язнених моряків звільнили, а цієї суботи розпочався процес повернення суден. В Очакові працівники ДСНС одразу перевірили їх щодо радіації, обстежили катери і водолази, щоб не було вибухівки. Зустрічати кораблі до Очакова приїхав президент. Він оглянув судна та поспілкувався із екіпажем. Те, що ми побачили, дійсно не вистачає частини озброєння. Я побачив стан, буде розслідування, ми побачимо всі деталі. Ми обов'язково звернемось до російської сторони, щоб нам повернули все, що там є. Шестеро українських військовослужбовців поранені внаслідок ворожого обстрілу на сході країни, неподалік Березового і Талаківки. Українська сторона двічі запитувала тишу, щоб надати допомогу пораненим. Противник відповідав згодою, але й далі накривав вогнем із гранатометів, мінометів та озброєння БМП. На лінії розмежування у станиці Луганській відкрили відремонтований міст. Туди прибув президент Володимир Зеленський. Ширина споруди всього 2,5 метри, тож, як запевнив глава держави, танк нею не пройде. Між КПВВ і мостом запустили транспортне сполучення. Наразі 2 електрокари і 2 автобуси здійснюють приблизно 100 рейсів на добу. Нагадаю, переправу через Сіверський Донець у станиці Луганській було повністю зруйновано у 2015 році. Її підірвали бойовики, побоюючись наступу українських військ. День гідності та свободи відзначають сьогодні в Україні. Саме цього дня, 6 років тому, на головну площу столиці вийшли люди на знак протесту через рішення влади зупинити курс на євроінтеграцію. Спершу акцію підтримали студенти, але після жорстокого розгону молоді до них приєдналися мітингувальники з усієї України і вже вимагали імпічменту тодішнього президента Віктора Януковича. Протести тривали до кінця лютого. У протистоянні з силовиками загинуло понад 100 людей. Пізніше їх назвали Небесною сотнею. Жителі двох міст на Львівщині досі без тепла. Чому в Новому Роздолі та Новояворівську так і не стартував опалювальний сезон, з'ясовувала Христина Гашенко. Новий розділ у міському дитсадку, щоб зігріти вихованців. Різновікові групи розміщують в одному приміщенні. У спальні 15 градусів. Щоб стало тепліше, вмикають електрообігрівачі. Маємо теплесенькі ковдручки, закриваємо, гарно закутаємо, ховаємо ручки гарно, щоб було діткам тепленько, щоб вони загрілися. Тепла немає, бо попередня компанія управителі не підготувала мережі до опалювального сезону і заборгувала за кілька місяців зарплату працівникам ТЕЦ. Після оголошення надзвичайного стану в регіоні договір з нею Нацагентство з розшуку та менеджменту активів, відоме як АРМА, розірвало. Тепер офіційно теплоелектроцентралями Новояворівська та Нового Роздолу управляє НАК «Нафтогаз України». Однак обіцяний опалювальний сезон досі не стартував. Це львівські тепловики допомагають колегам-комунальникам Нового Роздолу ремонтувати тепломережі. Заміняємо трубу поки що і в подальшому будемо бачити, які будуть у нас зміни. Чи будуть якісь пориви, бо вже був один порив, наш зварщик їздив і зварював один стик. Бракує техніки, щоб латати пориви труб, тож екскаватори орендували у приватних компаній. Нема ні труби, ні матеріалів, ні механізмів. 18 одиниць техніки, які АРМ арештував, і вона повинна була в Новому Роздолі бути, її немає. Тільки десь тиждень разом уже з новим керівництвом поліції проводяться роботи, вже 4 одиниці техніки повернуто. Поруч із львівськими комунальниками пориви труб латають працівники Новороздільської ТЕЦ. Хоча заборговану зарплату за 6 місяців людям досі не виплатили. Я ще не отримав. Рахунок відкрив, а нема грошей. Працюєте в борг? Так, виходить, що працюю в борг. Заборговану зарплату працівники двох ТЕЦ наразі не отримають. Новий управитель обіцяє виплатити лише підйомні до кінця дня. Це ті підйомні, які у вигляді бонусу дається НАК «Нафтогазом» для того, щоб люди вийшли на роботу, запустили тепло. І після того, як буде запуск тепла, вони отримають ще такі дві підйомні допомоги у вигляді двох посадових окладів. Заборговану зарплату працівникам ТЕЦ представники АРМИ пропонують вибивати у попереднього управителя через суди. Буде юридична допомога з нового управителя, так, надана працівникам, і судові позови будуть. І ми будемо десь тому так само допомагати в межах своєї компетенції.
Гроші, котрі раніше виділили з резервних фондів області та місцевих бюджетів на виплату зарплати, повернуть до бюджетів. Тим часом прогнози метеорологів не тішать. Мінус один вночі та 3 градуси тепла в день. Синоптики прогнозують від завтра різке похолодання. Комунальники ж обіцяють до вихідних встигнути подати тепло у квартири мешканців Новояворівська та Нового Роздолу. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Працівники Ужгородського аеропорту оголосили страйк. Майже півроку людям не виплачують зароблене. До режимного об'єкта нікого, крім рятувальників, не підпускають. Спершу кажуть гроші. На місці побувала Мар'яна Мартин. Мирон Ковач працює охоронцем в Ужгородському міжнародному аеропорту. Що 2 години чоловік обходить територію режимного об'єкта. По периметру у нас виходить 7,5 кілометрів. Ми ходимо кожен раз, кожні 2 години. Каже, зарплата у нього низька – 4 тисячі гривень. Однак її вже 5 місяців не виплачують. У такій ситуації і всі 100 працівників аеропорту. Грошей немає, влада обіцяє допомогти. Ну щось. Або станемо тут, будемо ходити, перекриємо дорогу. Бо вже терпіння закінчилось наше. Через невиплату заробленого майже 30 співробітників литовища написали заяви на звільнення. Кожен день звільняються люди. Скоро тут нікого і не залишиться. Спеціалісти фактично, що залишилися, ну, пенсіонери. Аеропорт на балансі обласної ради. Рішення виділити 8 мільйонів гривень державної субвенції на утримання закладу підтримали депутати. Однак кошти на рахунку литовища заблокував антимонопольний комітет, каже Михайло Рівіс, голова Закарпатської облради. Мовляв, підтвердження на використання цієї суми мають надати в АМК у Києві. Вони пообіцяли найближчим часом це розрулити. Тому що я сказав, що я не буду ніякі здійснювати дії, не буду змушувати ні директора аеропорту здійснювати дії, щоб потім він міг нести відповідальність. Утім, в обласному відділі антимонопольного комітету про це нічого не знають. Німало жодної заяви, звернення. Ми не накладали ніяких санкцій, не накладали ніяких блокування рахунків, нічого. Ми не маємо жодного відношення до видачі заробітної плати аеропорту Ужгород. А поки чиновники з повагом вирішують питання, майже 100 працівників аеропорту оголосили страйк. Литовище від жовтня місяця не приймає рейсові літаки. Час від часу приземляються лише чартери. Працівники аеропорту заявили, страйкуватимуть, доки їм не виплатять зароблене. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Британський принц Ендрю склав публічні зобов'язання, які виконував відповідно до свого титулу. На таке син Єлизавети ІІ пішов через скандал у пресі. Чоловіка звинувачують в інтимі з неповнолітньою 20 років тому. З дівчиною його начебто звів американський фінансист Джефрі Епштейн, засуджений за сексуальну експлуатацію жінок. Принц звинувачення відкидає, але тиску громадськості не витримав. НАТО виходить у космічний простір. Альянс оголосив космос новим полем бою. Що це означає і чи чекати зоряних воєн, дізнавалася Олена Абрамович. Час виходити за горизонти вирішили у Північно-Атлантичному альянсі. У буквальному сенсі, бо країни блоку оголосили про визнання ще однієї сфери ведення військової діяльності – космосу. Рішення ухвалили на зустрічі міністрів закордонних справ НАТО у Брюсселі. Космос надзвичайно важливий для усіх видів цивільної та військової діяльності – комунікації, навігації, передачі даних. Ми не будемо розміщувати зброї у космосі, проте забезпечимо там наявність необхідних активів для реагування на випадок кризи чи конфлікту. Генсек НАТО запевнив, це будуть лише оборонні заходи. Альянс не перший у цьому питанні. Про розширення своїх космічних можливостей раніше оголошували Росія, Китай, Індія. Уже заявили про створення військово-космічних сил США та Франція. Французький президент, до речі, нещодавно розкритикував НАТО і заговорив про необхідність ЄС попрацювати над власною армією. Генсек з ним не згоден. Будь-яка спроба відокремити Європу від Північної Америки не лише послабить НАТО, а й розділить Європу. Я вірю у цілісність Європи, але вона не може замінити трансатлантичну єдність. Залишатися єдними важливо з точки зору роботи в космосі, адже зараз на орбіті Землі перебувають близько 2000 супутників, і половина з них належать країнам НАТО. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Велика панда Бей-Бей летить зі США у Китай. Ведмідь 4 роки прожив у Сміцонівському національному зоопарку. Однак за умовами американсько-китайської угоди панда належить КНР. Там Бей-Бей візьме участь в програмі з розмноження цього виду. Політ займе 16 годин. У дорогу клишоногому склали 60 кілограмів бамбука і ласощі та воду. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.